Юрію, раді вітати вас в етері 4-го. Доброго здоров'я зичимо. Да, взаємно, добрий день. Передусім дякую, що знайшли час для спілкування. Хотіли б дізнатися вашої позиції стосовно цієї історії з інтерв'ю з Гіркіним. Був коментар у нас юриста, і він згадав про статтю 258 Кримінального кодексу України. Наголошував, що мали б бути певні дії і певні реакції правоохоронних органів. Як ви гадаєте, наскільки дійсно це інтерв'ю має загрозу і в інформаційному контексті? Ну і загалом ось пан Гордон казав, що, мовляв, таким чином може допомогти і нібито допомагає своїми такими інформаційними повідомленнями, своїми інтерв'ю в порушенні, точніше не порушенні, а доведенні вини і Гіркіна, і Поклонської, і згадував, що навіть флешка ось в Гаазі перебуває. Очевидный ответ. Могу сказать, что есть две плоскости рассуждения. Первое. Считаю ли я Игоря Ивановича Стрелкова, в скобках Гиркина, преступником? Да, считаю. Находясь за линией соприкосновения, многократно видя состав преступления, который совершался гражданами России на нашей территории, временно оккупированных районах Донецкой и Луганской области. Могу сказать, что за этим человеком стоит большое количество преступлений. Он сам в этом интервью сказал о том, что по его приказу расстреливали граждан Украины. Неоднократно находясь там, в том числе в Славянске, видел пыточную, где по его приказу катовали наших сограждан. Вопрос интервью, как оценивать это интервью, вопрос, конечно, не ко мне, вопрос к службе безопасности Украины. Я думаю, что наша служба безопасности Украины даст исчерпывающий ответ. І наші колеги сьогодні зв'язувалися з прес-секретарем СБУ і нам заявили, що поки що коментарів не дають, а поки триває слідство. Там, поки вивчають ситуацію дослівно, щоб було. Уверен, що в ближайшее время не только ви, но і масс-медіа получать офіційне заявлення. Тут ще вопрос к нашому, опять же, журналісту известному, который в последнее время берет интервью у и других граждан Российской Федерации. Вопрос такой достаточно деликатный. Если он считает, что это нужно для того, чтобы делать популярнее его канал доставки информации, это одно. Но мы должны понимать, что тем самым обычно журналисты находятся на самой грани. Да, мы есть зрители и слушатели всего интересного, но четвертая власть иногда находится на самой черте. Тут нужно быть максимально деликатными, чтобы подобные вещи делать. В тому ж то і річ саме, ну, наскільки оце інтерв'ю, воно вартувало, аби його показувати і здобути, як каже сам Гордон, матеріали ті, що він якоби здобув, аби покращити слідство і розслідування стосовно анексії Криму і кривавих подій на сході України. Ну, на вашу особисту думку. Смотрите, я не имею права судить этого человека. Понятно, для чего он это делает. Вопрос, если это было согласовано с нашими силовыми структурами, это одно. Но с другой стороны, нужно помнить о том, что нас часто провоцируют. Я помню, каждый раз, когда заходил за линию фронта и общался с представителями временно оккупированных районов, и с журналистами с той стороны, когда они пытались меня провоцировать. Я знал, что есть черта, и родину нельзя продавать. Я не хочу оценивать действия журналиста в данной ситуации, пусть это будет на его совести, но нужно помнить, что мы стоим у этой черты. Мы не должны допускать провокации в своем сердце. Это прежде всего. Ну, мене навіть не цікавлять так самі дії журналіста, а як матеріали, які він, от як він каже, він флешкою відправив в Гаагу. Ну, на вашу думку, він здобув щось цінне для слідства? Якісь нові факти. Чим більше демократія, тим жорстче закони. Якщо він діяв в рамках закону, це одно. Якщо він проявляв определену самодіяльність в даному випадку, то він, звісно, має був все согласовувати зі Службою безпеки України, тому що головне не
допустить утечки информации, ценная для нас. Я помню, как опрашивали 10 десантников, которые якобы заблудились тогда. Вы помните, первые месяцы горячих боевых действий летом 2014 года. Все было сделано согласно процедуре. В данном случае, не могу сейчас оценивать ситуацию, мало у меня сведений для этого, но в любом случае такие материалы должны быть согласованы с нашими службами. Пане Юрію, сам Гордон у такому відеозверненні на своєму ютуб-каналі заявив, що спілкувався з Гіркіним за сприяння українських спецслужб. І ось ви згадували так, що якщо мала місце така комунікація, то просто цікаво, а яким чином, якщо можете пояснити ось саму специфіку спілкування громадянина, журналіста і представників Служби безпеки України? Це що, Гордон мав безпосередньо звернутися до Служби безпеки, або ж, якщо таке було, то дійсно звертався, що він хоче це зробити. Відбувалися якісь узгодження, якась комунікація, якісь, можливо, поради від представників Служби безпеки. Ну, тому що сам Гордон сказав, за сприяння українських спецслужб. Ну, я думаю, що сам Гордон і повинен відповідати на цей питання. Думаю, що в ближайшее время ви услышите заявлення офіційно безопасности Украины. У меня есть такая информация, что они готовят такое заявление. А как выходить на этих оборотней? Ну, очень просто. То есть вы набираете 10 номеров, набираете код, очевидно, Российской Федерации, потом мобильный телефон и говорите с этими людьми. Они сейчас очень благосклонные, они пытаются играть, опять же, в игры. Мы должны помнить, что идет большая гибридная война. Она продолжается. В рамках этой войны используется специальная информационная операция. Сейчас есть определенные цели в этих операциях. Сейчас дискредитируется уже нынешняя украинская власть и пытаются нам навязать определенные пресуппозиции. Вот в рамках этих пресуппозиций, очевидно, используется этот человек по фамилии Гиркин. Мне так кажется. Почули вас. Дякую, пане Юрію, за коментарі. Дякую, що знайшли час для спілкування. Юрій Тандіт, екс-радник голови СБУ 2015-2018 років, був з нами на зв'язку. Отже, до інших тем, позики для бізнесу так і не стали доступними. Урядова